Раніше до українського сухпая було безліч претензій, чого тільки в ньому не знаходили. А півтора роки тому ситуація змінилась. Кажуть, що він став набагато смачнішим, набагато якіснішим і набагато кращим. Для того, щоб з'ясувати, чи так це, ми взяли два натівських сухпая, кажуть, що кращих, і два українських. Один старий і один новий. Пробувати сухпаї буде співвласник одного із найкращих ресторанів Києва. А для того, щоб він не здогадався, де який сухпай, ми попросили їх сервірувати шефа цього ресторану. Так що все буде красиво по-ресторанному. Привіт. Привіт. На. Спасибо. І от це я должен красиво сервірувати? Ти не повіриш, люди це ще й їли. Занятно. Стів Котенко – ресторатор із досвідом. Його заклад – володар престижної премії «Сіль». Чи стане проблемою для нього наша задача? Ребята, я в армії служив, тому мене на вкус і на запах тої піщі не проведуть. Чотири сухпаї – США, Канади і два українських. Готові до дегустації. Ну що ж, який переможе? Вкус збалансований. Ну, не моє таке блюдо. Если специями доделать, то имеет право на жизнь. Это вкус детства, проведенного в армии. Ого! Это очень вкусно. Если чуть-чуть доработать, можно в ресторане ставить. Это украинский новый сухпай. Да ладно. Фантастика, ребят. Продовжайте в тому же духе. Дякую тебе величезне. Я, напевно, що поїду тепер, зрозумію, завдяки чому ти... Один із найкращих київських рестораторів назвав український сухпай найсмачнішим. Де тут у вас Пирятин? Прямо і направо. Дякую. Село Дейманівка. 15 кілометрів від Пирятина. Саме тут народжується новий український сухпай. Виходить, сухпай таким смачним неспроста. Всі інгредієнти свіжі і потрапляють у такому вигляді у новітній реторт-пакет. Третина м'яса по закладці, тому що ми чітко дотримуємося закладок по калорійності. Якщо ми візьмемо м'ясо, то тут ми впевнені, що тут 130 грамів м'яса, не більше, не менше. Третина – це м'ясо. Третина – не 10%, навіть не 20%. Ну і головне, з'явилося те, чого так раніше не вистачало – гарячі супи. Раніше була в нас страва в жестяній банці, називалася тушонкою або консервою. Да? То зараз ми виробляємо першу або другу готову обідню страву. То вона вже не є консервою, вона є готовою обідньою стравою. Відкривай і їж. Відкриваю, їж, дав. Реторт-пакет – це чотири шари фольги, що якісно зберігають готові страви. Запаюється чотирма паяльниками при определеній температурі. І після цього пакет може хранитися від года до двох. А до готовності пакунки зі стравами доводяться в автоклаві. Після всі ці порційні пакети фасуються у сніданок, обід та вечерю. У підсумку маємо такий величенький пакунок. Та ми вирішили зробити один з пакетів трохи важчим. Сьогодні ж День захисника України. Хочеться привітати когось із захисників України і подарувати йому подарунок. Але кого вибрати із 250 тисяч людей, які служать у лавах Збройних сил України? Хай обирає випадок. Є отакий от листочок. Зараз на ньому я напишу послання. Вкладаємо у добовий раціон, запаковуємо, готово. Ось він. Абсолютно непримітний. Зовні, але із приємним сюрпризом всередині. Якщо вам дістанеться саме цей пакунок із раціоном, обов'язково зв'яжіться з нами у соцмережах і не забудьте сфотографуватися із тим листком, який знаходиться всередині. Загалом розроблено 7 раціонів для бійців на кожен день тижня. Ніколи наш бієць не буде харчуватись одноманітно на протязі тижня. Ось такий він новий реформований український армійський сухпай. Але система армійського харчування ділиться на дві частини. Перша – сухпай, а друга – це гаряче котлове харчування. І це харчування теж реформується. Яким чином? Для того, щоб це з'ясувати, ми поїдемо у Львів. Ну, як до Львова.
Поруч. Село Старичі. 49-й навчальний центр розвідки 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ України. Ця частина однією із перших перейшла на нову систему харчування майже рік тому. Що змінилось за цей рік? Що стало краще або, може, гірше? Хто готує? Із яких продуктів готують? І взагалі, може, потрібна якась допомога? 238 розвідників – сильні та мужні хлопці. Кожного дня в них тактичні заняття. Автомат перед собою. За 3 години – обід. Чи чекають хлопці на нього? Чекаємо дуже сильно обід. Улюблене – це стейки, картопля. Цього не чекаю найбільше. Ну і солодощів. Інколи дають шоколадки. Стейки? Шоколад? Здається, хлопці жартують. Чи ні? Зазирнемо у меню. О, у четвер буде рокот крумплі, бограч, паприкаш, перкельд. Це угорська кухня? Так, у нас і італійська, і угорська, і чеська. Вона десь колись так побалуємо. От так сюрприз. А за який кошт бенкети влаштовують? Військовослужбовці споживали більше, ніж 3600 калорій. Зараз ми самі розподіляємо кошти на харчування. Ми можемо сьогодні зекономити на деяких продуктах, не зменшуючи калорійність для військовослужбовців, а вже завтра чи післязавтра приготувати хоч стейк, хоч ананаси закупити. Тобто нова армійська кухня живе за принципом великої родини, де розподіляють бюджет і обирають, на чому і як зекономити. А зараз у нас йде звичайний логічний принцип заміни продукту. Продукт, ціна і інший продукт за вивільнену кількість коштів. І меню виглядає, ніби шведський стіл. Можливо, не такий різноманітний, як на курортах, але обрати є з чого. А все тому, що з'явився новий уточнений каталог продуктів із цінами. І якщо раніше було до 100 найменувань, то тепер майже 400. Суп завжди різний, м'ясо, наприклад, сьогодні є лопатка свинна. І шашлик курячий з печерицями. І ми можемо давати на вибір. Так само і салат. Сьогодні є з капусти салат і є овочева нарізка. Але не тільки свободи надали більше, а й обов'язків побільшало. Кухар не цивільний, як було раніше, а військовослужбовець. І разом із начальником продслужби несе відповідальність за якість харчів. На це було найбільше скарг. Раніше претензії безпосередньо кухарю виставити не могли. Ми лише могли претензію сказати фірмі. Це є свинина лопатка. Апетитно пахне. Дуже апетитно. Це не кісточка, на ній трошки м'ясця. Це не жили, а це абсолютно нормальні, адекватні шматки м'яса. А щоб кухарям легше було, оновлюють техніку. З'явилися холодильники та пароконвектомати. Тут у нас є пароконвектор. Оце пароконвектомат. Так, то в нас спасательний круг, з нього тяжко нам було, не встигали. Ну що, поки розбиралися і обід приготували, тепер можна годувати хлопців. Вчора борщ дуже смачний був, прямо як вдома. Готують смачно, багато. Головне, що всім подобається. Я перший раз просто бачу, раніше я такого не бачив. Що маємо у підсумку? Із кожним роком українська армія стає сильнішою, потужнішою і смачнішою. Але, як на мене, найкраще про наші досягнення говорять наші противники. От борщ прям реально борщ. Він реально вкусний. Ребята, він прям реально вкусний. Це було великолепно, це було прекрасно. Просто дуже вкусно. Этот обед, пока что на данном этапе, он переплюнул все обеды, которые я пробовал когда-либо в сухих пайках. Искренне не понимаю, почему такая колоссальная разница между сухим пайком Украины 2015 года, который я пробовал, и вот сейчас, 2018. Это пропасть. Это совсем другой РП. Как так у них получается? Я не знаю.